Криваві сутички у Маріуполі 9 травня – результат зради тамтешньої міліції. Так каже керівництво спеціального батальйону «Азов» Міністерства внутрішніх справ, бійці якого того дня були у епіцентрі подій. На їхню думку, зрада маріупольських силовиків планувалася заздалегідь. Проте далеко не всі міліціонери міста 9 травня зріклися України. Саме завдяки їм план терористів не вдався. Того дня бойовики захопили місцеве управління МВС. На допомогу міліціонерам, яких заблокували у будівлі, керівник антитерористичної операції та головний міліціянт Маріуполя покликали бійців спеціального батальйону «Азов». Коли ми за викликом прибули для того, щоб допомогти їм відбитися від терористів, ми побачили неушкоджений будинок. Вікна, двері, все було ціле. Одразу виникає запитання, яким чином терористи могли потрапити в приміщення будинку. Окрім цього, командира батальйону «Азов» тривожить питання, куди ділися тіла убитих терористів. Він на власні очі бачив мінімум 5. Наразі керівництво та бійці спецбатальйону проводять власне розслідування подій. Вони збирають відеодокази, розмовляють із очевидцями. Нагадаємо, 9 травня у Маріуполі під час захоплення терористами місцевого управління МВС та масових протистоянь загинули 9 людей, понад 4 десятки – поранені.